Полтаві презентували мою виставку. Мені дуже приємно, що це відбулося в такому чудовому залі і в такому чудовому місці. От, бо я сам з Харкова, але так трапилося, що ну, в мене було дуже багато виставок, але в Полтаві персональної виставки не було наразі. Тому це вперше і в такому, ще раз скажу, прекрасному залі. Я дуже вдячний руководству і місця, і міста, і цієї галереї Ольги Миколаївни Курчакової за дуже теплий прийом. Це дійсно вражає, особливо, знаєте, в цей тяжкий час, коли на країні коються такі страшні речі, і ця теплота, вона, знаєте, вона согріває душу, і якби, я дуже вдячний. Тому, як називається виставка, скільки фоторобіт загалом представлені, і що намагаються донести цими роботами? Виставка називається «Старання пам'яті». Це, на самом деле, експозиція цієї виставки була заказана і робилась для голландської фірми, яка займається такими культурними мероприятиями по всій Європі. І, але така була в неї судьба, що коли вона була готова, то почалася пандемія, і європейці, знаєте, дуже так сурово до цього ставилися, і вона зависла, я її ніде не показував. По суті діла, це вже зараз ми, дякуючи руководителю Полтавського відділення Союзу фотохудожників, ми все-таки вирішили її показати, тому це перший показ, взагалі ніде раніше не демонструвалося. От. Ця виставка, вона така, знаєте, лірична, вона о таких речах, коли, знаєте, в житті трапляються якісь приємні моменти, от. Але з часом вони забуваються, стараються з пам'яті. І коли ви достаєте стару світлину, і ви вдруг бачите якийсь приємний фрагмент, і вона в нас частково появляється в пам'яті, і все це происходит благодаря цій світлині.